Дорогі друзі, доброго дня! Раді, що ви доєдналися до нас. Сьогодні ми поговоримо про таку важливу річ, як успішні історії. Всі, мабуть, знають, що це таке, але коли ми починаємо готувати звіт і починаємо працювати над успішними історіями, то в нас виникає маса запитань. Ось сьогодні спробуємо розібратися з ним. Ви всі нас добре чуєте, бачите, для того, щоб ми могли працювати спокійно. Мене звати Валентина Дьомкіна, я грантовий менеджер «Єднання». І сьогодні ми в рамках проєкту «Платформа розвитку громадянського суспільства» проводимо такий вебінар для того, щоб ще раз поговорити про успішні історії. В першу чергу вони потрібні нам, оскільки ми завершуємо наш великий проєкт п'ятирічний і зараз працюємо над тим, щоб максимально висвітлити наші успіхи. Мене звати Олена Губер, я старший грантовий менеджер «Сяді знання». І так, дійсно, ваші успішні історії треба нам, щоб, по-перше, ми могли показати успіхи, які досяг проєкт, успіхи, які досягли ви, як виконавці цих міні-грантів. А по-друге, вони потрібні вам, тому що ви теж можете показувати ваші можливості, ви можете показати, чого ви змогли досягнути за рахунок організаційного розвитку. І взагалі успішні історії, Валя правильно сказала, треба вміти писати і треба вміти показати успіх. Тому що дуже часто, знаєте, таке є, ну не дуже гарно, не знаю, мені не дуже подобається це прислів'я, вміла готувати та не вміла подавати, точно так і наші громадські організації. Виконують чудові проекти, а пишуть історії, там нічого немає. Ну, на жаль, ми з вами працюючи кожного дня робимо дуже багато корисних справ для суспільства, для громади, для наших бенефіціарів. Проте, коли ми звітуємося, ми говоримо загальними фразами. Надано там 135 консультацій, чи проведено там тренінги, чи щось побудовано. І, на жаль, ці всі цифри, вони є такими дуже мертвими цифрами. Коли читають донори, або наші навіть клієнти, або просто громада, публіка, вони не розуміють, що ми робимо. Саме успішні історії – це реальні історії, які треба описати за певним принципом, про це ми сьогодні будемо говорити, дозволяють нам показати, які зміни відбуваються через історії, можливо, навіть реальних людей. Як правило, просять через історії реальних людей. Ну, оскільки ми говоримо про оргрозвиток, то не завжди там є реальні люди, але через історію реальної організації, через зміни, які відбулися. Що таке успішна історія? Успішна історія – це історія, яка показує, яка була ситуація негативна, як було все погано, образно кажучи, і завдяки нашій діяльності, нашому проєкту, ми робили щось і досягли таких успіхів. І приводяться реальні успіхи, що відбулося. Ну, для прикладу, розказують, от я коли готувалася до вебінару, передивилася дуже багато літератури різної. Коли проводять приклади успішних історій, то таку проводять саму елементарну, таку зрозумілу всім історію про Золушку, наприклад, про попелюшку українською мовою. Коли у неї було все погано, вона так працювала, і потім в результаті в кінці стало все дуже гарно і красиво. Ось приблизно так, якщо схематично, має виглядати успішна історія. І коли ви пишете успішні історії, будьте уважними. Цифри є, цифри – це кількісні показники. Нас же цікавлять якісні показники. Ось Валя правильно навела приклад. Добре, ви провели тренінг. 20 людей там прослухали цей тренінг. І що далі? Що винесли ці люди з цього тренінгу? Яким чином вони використали ті знання, які вони отримали на тренінгу? І яким чином вони потім, ви застосували ці знання? І оце вже є успіх, коли саме застосування тих знань чи застосування того, що ви робили, воно знайшло своє якесь втілення вже вашої громади, яке привело до змін. Трошки про успішну історію, її складову, як вона пишеться. Ну, по-перше, це історія, яка розповідає реально історію чогось.
вона має складатися в 5 таких, наводять, складових, які мають бути обов'язково в успішній історії. Перш за все, це заголовок або назва. Вона має така бути голосна, але і передавати зміст того, що відбувається. Друга складова – це бриф. Що таке бриф? Це коротка вижимка з цієї історії. Наприклад, якщо організація займалася питаннями доступу для людей з особливими потребами, то в брифі може бути там написано, що там місто таке-то вже має стільки-то доступних громадських місць. Або ну, вижимка від цієї історії, ніби короткий зміст. Третє, що має бути, це фотографія або ілюстрація. Ну, звісно, що історію має хтось читати, і вона має бути привабливою для читача. То тому радять, щоб в успішній історії завжди була або фотографія, або ілюстрація, або якась схема, яка би привертала увагу і концентрувала увагу на вашій історії. Наступне, що має бути обов'язково у складі успішної історії, це цитата і цитата від бенефіціарів, від отримувачів послуг. Що змінилося у тих людей, ну, на користь кого працював проєкт. І це, ну, найвищий пілотаж, якщо це успішна історія, має саме таку цитату. І наступне і основне – це текст. Текст, який має складатись з декількох частин. Перша частина має включати інформацію, опис проблеми, обов'язково зі статистикою. Бо, наприклад, якщо організація працює, наприклад, для переселенців в Житомирі, то перш за все, коли дивляться хтось цю історію, виникає питання, а скільки ж переселенців є в Житомирі, якщо там цілий центр створюється для переселенців, ну і так далі. Описується проблема, включаючи статистику, якісь факти, потім описується, що робилося, і ну, описується завжди результат, він завжди є позитивним, бо це успішна історія, що змінилося і що відбулося в результаті виконання даного проєкту. Можливо, ви скажете, що трошки важко писати успішні історії, якщо справа стосується організаційного розвитку. Ну, мабуть, якщо добре подумати, такі історії теж можна писати. Відбулися зміни в організації. Організація набула якихось нових якостей. І що саме ці нові якості, до яких змін самі організації вони призвели? Це теж успішна історія, в нас їх багато. Ну, як приклад успішної історії, я хочу навести декілька прикладів, от, які ми вважаємо успіхом, успішними історіями наших грантоотримувачів. Це такі історії, як, наприклад, одна організація, маючи невеличкий бюджет, будучи організацією новоствореною, їй було тільки 3 роки, коли вона почала працювати над розвитком. Вона отримала серію послуг з організаційного розвитку, включаючи стратегічне планування, фандрейзинг, піар, робота в команді, ну і так далі, якийсь набір послуг. І в результаті ми бачимо, що на сьогодні організація має там 10 постійних донорів, її бюджет збільшився в 5 разів, вона виграла і отримує через конкурс замовлення, через конкурс грантів міської ради кошти з міського бюджету на постійні програми для людей поважного віку в місті. І вона зосередила свою роботу саме на декількох напрямках, не так, як на початку починала працювати з усіма цільовими аудиторіями. На сьогодні цій організації є чіткий бренд, чіткі види послуг, чітка аудиторія, з якою вона працює, і майже більш-менш забезпечена фінансуванням робота. Крім того, ця організація, наприклад, ще її, крім виконання своєї постійної роботи, вона ще є лідером в цьому секторі, вона проводить тренінги для інших організацій з інших регіонів України, наприклад, у сфері там, роботи з надання послуг людям поважного віку. Ось, наприклад, одна з таких історій, чи інша історія, наприклад, коли організація, працюючи над організаційним розвитком, отримала кошти на створення бізнес-плану для соціального підприємства.
потім успішно віднайшла інвесторів для відкриття соціального підприємства, і сьогодні соціальне підприємство працює і там на 30% забезпечує діяльність громадської організації постійно, що дозволяє їй бути стабільною і забезпеченою. І дуже багато ще таких успішних історій. Ви знаєте, зараз ми дуже багато їздимо по Україні і зустрічаємося з організаціями. Коли питаєш, а чому ви не кажете про те, що ви розробили, наприклад, ми розробили стратегічний план. Ми звузили напрямки своєї роботи до двох, хоча в нас було 7-8. Але коли ми почали працювати саме в цих напрямках, до нас вже почали звертатися органи місцевої влади, до нас почали звертатися ОТГ в новостворенні. З тим, оскільки це той напрямок, в якому працювала організація, в якій вона почала поглиблювати і краще і розвивати, він виявився дуже затребуваним в регіоні. Їх почали запрошувати, щоб вони проводили ці тренінги. Таким чином організація стає на нові, і з 6 активних членів є вже 12 активних членів. А це значить, що в них з'явилося додаткове фінансування, тому що держава вже згодна платити. Такі ж приклади є в інших містах, коли навіть після того, як організація розробила стратегічний план, це екологічна організація, вони зосередились на переробці сміття, на роздільному зборі сміття, і на сьогоднішній день вже влада звернулася до них, не кажучи вже про бізнес, який теж хоче, щоб відходи виробництва, вони готові забирати ці відходи виробництва. Головне, щоб люди їх сортували. І влада звернула з тим, щоб вчити, щоб ця організація почала вчити людей через органи місцевого самоврядування, яким чином сортувати сміття. І організація отримала державне фінансування на це. Не треба боятись, треба... Це теж це успішна історія. Успішна історія дуже багато вважає, ну що ми зробили? Ну подумаєш, ми розробили стратегічний план, ну у нас з'явився новий напрямок, да, ми стали допомагати не тільки людям з обмеженими можливостями, да, ми добились того, щоб у нас побудували пандус до органів місцевої влади. Хіба це успіх? Так, це успіх. Просто правильно подайте такий успіх. Ну, декілька порад, я ось тут передивляюся, які є поради, які радять до успішних історій. Ну, це перш за все, що я вже казала, але повторюсь, що має бути статистика включена особливо, там, де є опис проблеми. Які ще є поради? Цитата має бути емоційно забарвленою, тому що має відображати емоції, оскільки тексти сухі, і читати цікаво, коли є емоції. Текст має бути написаним ясною, зрозумілою мовою, з дуже простими реченнями, так, щоб цей текст зрозумів будь-який читач, незалежно від того, чи розуміється він на тематиці вашої діяльності. Заборонено використання абревіатур, знову ж таки, з цим же поясненням, щоб зрозуміло було будь-якому читачу. І обов'язково вказувати місце діяльності, територію, до якої вона прив'язана, оскільки ну, ми ж не можемо передбачити, хто буде читати ці успішні історії. І нам здається, що їх ніхто не читає, а ось я, готуючись до вебінару, перечитала масу успішних історій громадських організацій, які розміщені на різних ресурсах, і на ресурсах міських рад, і на ресурсах ОТГ інформаційних, і на донорських сайтах, і так далі. Тому цільова аудиторія цих успішних історіях дуже широка, які ми пишемо. От ще я би хотіла трошки розказати про підхід, коли ми описуємо успішну історію через життя якоїсь конкретної людини. Це, можливо, важко описати те, що стосується організаційного розвитку, але і організаційний розвиток це ж теж впливає, якщо далі дивитися, на життя конкретних людей, бо це
впливає на послуги, які здійснюють громадські організації, а послуги направлені на життя конкретних людей. Ну, а особливо це стосується там, де є соціальні послуги, юридичні послуги, будь-які послуги. Коли описується успішна історія не з точки зору громадської організації, сухих оцих фактів і проведення просто переліку заходів, які відбуваються, а з точки зору життя людини, що, наприклад, жила така-то сім'я і була в неї дитина з особливими потребами в маленькому місті, і нікуди їм було дітися, і дозвілля цієї дитини було, проходило в... Вас не чути, Єліна? Тут мало спитання. Так, вже щось таке, щось трапилося. Хвилиночку, у нас тут пропало зображення, і ми не бачимо, чи чуєте, чи бачите ви нас. Зараз ми покличемо технічний персонал, щоб нам тут допомогли. Ребята, у нас все щезло. Ага, кажуть, що все добре, тоді продовжуємо. І продовжуємо нашу історію про дитину з особливими потребами. І не було де їй проводити дозвілля, і не було в неї друзів, і не було в неї місця, де вона розвивалася і працювала. І тут з'являється громадська організація, яка якраз і вирішила всі ці проблеми, створивши центр денного перебування для таких дітей, надаючи послуги різного роду реабілітації, освітні послуги, послуги психолога. То ми бачимо, як життя дитини змінюється, яка вона стала щаслива, вона здобула друзів, її сім'я стала щасливою, бо бачить, що їхня дитина розвивається, спілкується. Крім того, сім'я отримала ще якийсь час для вільний час для себе, поки дитина займається на цих заняттях. Ну і так далі. Коли описується історія не з точки зору, що громадська організація така-то створила центр денного перебування чи центр реабілітації для дітей з особливими потребами. А коли описується ця ж історія, але з іншого кінця, описується з точки зору конкретної дитини чи сім'ї, які відбулися зміни, які вони щасливі, які вони отримують послуги, ну а далі в кінці, звісно, пишеться, що така-то громадська організація створила такий-то центр, центр працює там 3 дні на тиждень чи 5 днів на тиждень, має таких фахівців, надає такі-то послуги, може надати послуги дітям таким-таким-то. Тобто це те ж саме, що й ми пишемо в наших звітах, але з точки зору життя конкретної людини і впливу на цю людину. І такі історії, вони, як правило, дуже-дуже емоційні і впливають на людей, впливають на донорів. От, наприклад, якщо організація займається фандрейзингом, то, ну, подумайте самі, яка історія більше сподобається людям і більше їх схилить до того, щоб вони підтримали вашу організацію. Коли ви просто напишете, що ви надаєте 20 консультацій, чи коли ви розкажете історії конкретних людей. Ну, в моєму є досвіді, я колись працювала в організації, яка надавала послуги дітям, які задіяні в найгірших формах дитячої праці. І це було дуже складно там донорам, владі розказати бізнесу, розказати, що це таке. І ми описували цю проблему з точки зору таких успішних історій, змін з дітьми, що відбувалося. І це було фантастично, бо можна було там 40 хвилин розказувати про цю проблему і що ми робимо. І можна було за хвилинку почитати 2 історії реальних дітей, які зміни з ними відбулися в Донецьку тоді ще. І це дуже-дуже так емоційно впливало на людей. Тому успішні історії – це наш такий піар своєго роду. І хоча він подається як, в першу чергу, як елемент звітування донорам, я вважаю, що це не тільки елемент звітування донорам, а це наше просування, це наш піар, це наша можливість розказати людям про ті успіхи, які ми досягаємо і що ми робимо. Олена вже казала, я абсолютно її підтримую, що ми отримуємо дуже багато звітів грантерів, і ми знаємо, і ми впевнені, що організації роблять чудові речі, змінюють громади, роблять реформи, але, на жаль, в сухих звітах
в одному абзаці у багатьох організаціях просто не видно. Ось коли ми йдемо вже на моніторинг, починаємо розмовляти, починаємо розмовляти більш ширше, що змінилося, от тоді ми знаходимо ці успіхи. Тому моя така порада, коли ви хочете звітуватися і звітуєтесь, коли ви хочете про себе розповідати, подивіться ще на свої тексти з точки зору цих успішних історій, особливо через зміни, які вони несуть для людей, для конкретних людей. Ви знаєте, у нас таких історій дуже багато. Ми, я ще раз повторю, що коли ми їдемо до людей, ми починаємо з вами говорити і з'ясовується, що дуже багато фондів, звичайно, там легше, здається, знайти успішну історію серед тих організацій, які працюють з дітьми, які працюють з людьми з інвалідністю, які працюють з неповносправними дітьми. Ні, успішна історія може бути абсолютно в будь-якій організації. Добре, а коли організація займається тим, що Валя казала, реформами? Коли вони збираються і займаються адвокатуванням і просувають прийняття закону, не закону, перепрошую, на рівні, на місцевому рівні це положення про соціальні послуги, і за цим положенням кошти на надання соціальних послуг може отримати громадська організація. Хіба це не успіх, хіба це не успішна історія, те, що можливо, організація добилась того, що в місті, в районі, в ОТГ проводиться конкурс на надання, на отримання коштів, на надання соціальних послуг. Ну це ж чудово. І це теж успіх. Це значить, що 2-3-4 громадських організацій в якомусь регіоні вже отримали фінансування і професійно надають послуги. Тому що ви знаєте, що в громадських організаціях, особливо ті, які надають послуги, працюють ентузіасти. Особливо батьки, чиї діти таким чи іншим чином мають якісь вади, ці батьки і методики нові освоюють. Це теж організаційний розвиток. І вони і вчать дітей по-іншому. І ви знаєте, нам дуже приємно бачити, що такі організації вже починають створювати соціальні підприємства, в яких працюють діти з інвалідністю. І хіба це не успіх? Просто треба вміти про це писати, але це теж оргрозвиток, що організація досягнула цих успіхів, що вони отримали певні знання, що вони самі отримали знання, а потім ці знання вже застосували для своєї цільової групи. Це теж успіх. І це про це треба писати. Дуже жаль, що ви про це дізнаєтесь, дуже про багато таких цікавих речей, коли їдемо в моніторингові візити. У нас більше 700 грантів, та Валя? Да. І ми не можемо всі організації перевірити, але ми певні, що у 99% цих організацій є успішні історії. Нехай вони будуть маленькими, нехай вони будуть, вам здається, маленькими, але на рівні вашого населеного пункту це вже значить, що вашу організацію побачили. Це успішні історії дозволяють вас бачити. Ну і на завершення ми сподіваємося, що наші поради підштовхнуть вас до написання, що ви так перейметеся цією проблемою і підійдете серйозно до написання успішних історій. А ми ж закликаємо вас підготувати успішні історії з оргрозвитку і надсилати їх нам. Ми обов'язково 10 найкращих успішних історій авторів запросимо на наш фінальний захід і відзначимо вас з точки зору маркетплейсу від ЕСА-єднання. Ваші успіхи і презентуємо ваші історії для широкої громадськості. Тому запрошуємо, будь ласка, попрацюйте, пишіть нам успішні історії, пишіть собі, пишіть про себе, щоб ваші успіхи були і успіхами нашими, і успіхами громадського сектору України, і успіхами України. Це стосується не тільки тих, хто зараз нам звітує по грантах. Це стосується всіх 700 організацій, які від нас отримали фінансування і раніше. Пишіть, що вам дало те, що ви прийшли в це навчання. Якою стала ваша організація? Що ви змогли змінити в своїй громаді, в своєму оточенні? І це буде успіхом і для нас, і для вас, повірте.
Якщо у вас є питання. Да, готові до питань, якщо вони є. Ну, якщо питань немає, то ми будемо закінчувати. Я так бачу, що ви вже всі пішли писати успішні історії. Дякуємо. Ми працюємо для вас. Це з вами були Сара Євнанія. Чекаємо успішних історій. Спасибі.